запрошувати і представляти. Мені приємно вітати нашого гостя з Альберти, доктора Валерія Полковського, який доповідь, у якого доповідь Петро Саварин, будівничий українського життя в Канаді. Про успіх якраз третій хвилі, так? Так що гарне доповнення буде. Дуже дякую. Дуже дякую за нагоду і за можливість виступити. В принципі, я в Торонто після 4-річної перерви. То ще, напевно, пам'ятаю, ще тоді був у 2012 році, виступав з доповіддю. І хотів би передати також вітання від товариства, наукового товариства Шевченка на Західну Канаду і голови Алени Дашківської. І також подякувати науковому товариству Шевченка за виділення дослідчої дотації, стипендії за 2016 рік на написання англомовної статті про Петра Саварина. Це, в принципі, мені також було нагоду виступити з рядом доповідей в Україні на великій конференції, яка відбулася в Національному університеті Острозька академія, і також в Ніпезі, де відбулася конференція, присвячена 125-літтю поселення українців в Канаді. І я вважаю, що це дуже важливо, що власне цього року, коли відбулося святкування 25-річчя незалежності України, коли відбулося святкування 125-річчя поселення українці в Канаді, відбувається ряд таких конференцій, де переосмислюється досвід. І ще раз переосмислюється ці позитивні моменти і так далі. І, напевне, час також поговорити про ті проблеми, які є в житті українців в Канаді, накопичуються з кожним роком і так далі. Я зупинюся коротко на житті, здобутках Петра Саварина. Напевно, мені все, звичайно, висвітлювати, коли мені доповіді не вдасться. У мене була опублікована стаття вперше в одному з збірників, західньоканадському збірнику. Це був 4-й, 1999 році, про Петра Саварина. І також я мав нагоду опублікувати в 2010 році, коли відбувалася конференція в Чернівцях з канадознавства, з канадських студій. Тоді була, власне, рецензія велика на книгу Петра Саварина, яка була надрукована в Україні. Це його книга така досить відома. «З собою взяли Україну від Тернопілля до Альберти». Книга дуже цікава, я заохочую всіх ще раз її прочитати. На жаль, наклад цієї книги був тільки 500 примірників. Вона пішла в Україні, дуже мало її дісталося до Канади і так далі. Але є нагода ознайомитися з цією книгою. Ще також нагода, власне, переглянути цю постать і його вклад в розбудову українського і канадського життя, тому що, власне, 17 вересня цього року ми всі святкували його 90-річчя з дня народження Петра Саварина. Власне, тут якраз стільки оцих дат, які дають можливість ще раз поглянути на його особу. Він народився 17 вересня 26-го року в селі Зубрець, під Обучича на Тернопіллі, і йому судилося відіграти важливу і, скажімо, унікальну роль в розбудові українського життя в Канаді. Правник за освітою, будитель українця за своїм покликанням, будівничий і активний учасник українських політичних та освітніх організацій, фундацій, проєктів, ініціатив тощо. Лихоліття війни закинуло молодого українського хлопця до Німеччини, де він сам початку включається в активне українське життя. В 49-му році Петро Саварин мігрує до Канади, і на канадський період припадають основні здобутки і досягнення його, де нещодавно він відзначив 67-річчя свого перебування. В 55-му та 56-му роках він отримує філософську та юридичну освіту, закінчивши Альбертський університет, і ще перебуваючи на студентській лаві, з головою поринає у вир організованого українського життя. Активний учасник пласту, комендант першого старшого пластунського табору дружби, інтендант. В 55-му році був головним ініціатором курсів українознавства для пласту, які в березні 56-го року стали курсами українознавства імені Івана Франка і до сьогодні продовжують свою активну діяльність. На тих курсах пан Петро 8 років викладав історію України, був рік директором, 7 років заступником директора і зв'язковим з громадою. Адвокатом Петро Саварин пропрацював 35 років. Надзвичайно важливо в цьому плані підкреслити, що майже вся його робота, фактично вся робота, це була його безоплатна робота в цьому організованому українському житті, за яку він фактично не отримував грошей. І це його ось ця жертводавча така волонтерська праця надзвичайно важлива, тому що йому вдалося ініціювати дуже багато організацій, проєктів, і всі вони були успішними. І, власне, чому я звертаюся до його постаті, бо ця постать важлива дуже для України, коли сьогодні
йдуть нібито реформи в Україні. І ми бачимо, з яким вони трудом йдуть, і майже жодна реформа не доведена до кінця. Майже жодна ініціатива не доведена до кінця. І його власний поступ, коли він ініціював ці проекти, і вони були доведені до кінця. Той самий Канадський інститут українських студій, який відзначив своє 40-річчя нещодавно. І хто би як не відноситься до цього, і навіть перший директор його, Манолій Лупов, в своїй книзі «Policy of Multiculturalism», він прямо говорить, без Петра Саверина не було б цього інституту. І сьогодні, звичайно, в дуже багатьох проєктах він відіграв ключову роль. І він на себе, як так, не перебирає цієї ролі, що тільки я, бо він дуже відзначає вклад українців, канадських українців чи українських канадців, які на той же час проживали в Канаді. Він підкреслив кожного разу, коли я з ним зустрічався, проводив велике інтерв'ю. Інтерв'ю записане з ним півтора години. Воно якраз вже є власністю Українського документаційного центру. Надзвичайно цікаве, важливе, де він, власне, говорить про участь свою в різних організаціях і ініціювання цих організацій. Тому що так склалася доля. І він говорить, що я не приїхав на порожнє місце, я приїхав, де вже українці працювали. Я їх фактично, можливо, організовував, можливо, іноді підказував як краще, можливо, іноді ініціював певні ідеї. Але вони підхоплювали, і в той час, він говорить, вже працював серйозно, Лупу, в той час молодший декур працював, як ми кажемо, за старшого. І так далі. Тобто було ціле вже організоване українське життя. І коли він став головою консервативної партії Канади, і він тоді, власне, через свої політичні впливи дуже багато з іншими також зуміли. І це якраз і село української спадщини, яке сьогодні функціонує, знову ж вище наведений інститут, якраз інститут українських студій, також певна роль в українській, канадсько-українській фундації, а також в багатьох-багатьох інших ініціативах та проєктах. За браком часу я, звичайно, не зможу якось зупинитися навіть частково на його участі в цих проєктах, але це організація, просто їх перерахую, щоб ви зрозуміли осяг цієї людини і його задіяність. Пласт, Український народний дім, Українські вісті, гейтвіт видавництво, Товариство сприяння ОНР, Верховина, гімн для сеньори при катедрі Святого Єсофата, Наукове товариство Шевченка, Приятелі українського села, Альбертське товариство збереження української культури, Конгрес українців Канади, Комісія століття прикуп, Дім опіки Святого Михаїла, Клуб українських професіоналістів і підприємців, Федерація КУПІ, КІУС, Канадська фундація українських студій, Каритативне товариство імені єпископа Будки, Фундація сприяння коледжів, Український народний союз і Світовий конгрес вільних українців. Я думаю, що більшість пам'ятає, коли він був президентом Світового конгресу вільних українців і яка важлива його роль в цьому плані. Також слід згадати того, що він був 12-тим канцлером Альбертського університету. Це надзвичайно також важлива його роль в тому, що він, як ніхто інший, розумів роль науки. Також розумів і пропагував значення української мови. В нього дуже багато цінних ідей, зокрема в цій книзі, я кажу, я не зможу зупинитися, просто деякі із його ідей. Так, наприклад, він, його ідея. Нам ніколи досі, як тепер, не було так важливо, щоб наша молодь здобувала найвищу освіту. І знання як найбільше мови, а наші братські союзи, різні наші організації, наші церкви, ціла наша українська спільнота в вільному світі були сильно зорганізовані і з'єднані. Це, що він говорив у 1976 році, на другому 93-му, в своїй статті «Українці в одномовних державах і Україна. Думки на порозі тисячоліття хрещення України». От. Дуже багато також інших його ідей. І зараз в Україні надзвичайно популярна, мені вдалося, це коли відбувалося святкування його 90-річчя в Канаді, а в Україні, на жаль, майже нічого в цьому плані не відбувалося, і коли я перебував в Тернополі, то мені вдалося публікувати такі дві статті в газетах, принаймні помістити. І тоді вже, звичайно, інші підхопили, вони розтиражувалися, навіть вже без мого прізвища, ніби там хтось написав сам, вони пішли, але це не важливо. І оця одна його цитата зараз постійно тиражується і стала популярною. Я зараз просто її зачитаю, вибачаюся, що на трошечки довгувати, це про українську мову. Дослідно його цитат. Українська мова – це ключ до семи замками замкненого сезаму української душі. Чародійний талісман, вічний євшан зілля, що запахом своїм не дозволяє нам забути рідної матері, з крові кости, якої походить.
зберегти повноцінну українську культуру в іншій мові неможливо. А хто перестає живитися хлібом рідної мови, культури, традицій тощо, раніше чи пізніше гине. Це досить така готова цитата, вона ще була опублікована в статті «Методи збереження української національної субстанції і розвиток культурно-суспільного життя українців в Українах і їхнього поселення». Торонто, Нью-Йорк, Лондон, Другий світовий конгрес вільних українців 1986 року. Дуже серйозно він підходить до ролі і значення науки. Цитата. На науку, без сумніву, треба звернути найбільшу увагу. Так в інтересі українців в діаспорі, як і українців на різних землях. І в своїй рецензії на його книгу вище зазначено «З собою взяли Україну» від Тернопіля до Альберта. Це була наведена в Києві у 2007 році. 524 сторінки. Це досить така ця об'ємна книга. І я вважаю, що було б дуже важливо, якимось чином вона була перевидана, як в Україні, так і, можливо, більше була поширена в Канаді, оскільки, кажу, вона пройшла майже непоміченою в Україні. Там надзвичайно дуже багато цінних його думок, бо фактично він зібрав туди свої праці, які були опубліковані по різних газетах, журналах, в свій час розкидані. І ще, що дуже важливо, стосовно Петра Саверина. Він дуже багато зробив, дуже багато писав, але про нього майже мало матеріалів. М'яко кажучи, така неадекватність відбувається, коли іноді про меншу постать значно більше матеріалів. І, власне, про дуже важливу таку постать майже немає матеріалів, або дуже мало. І коли я летів конференцію до Вінніпегу, і, власне, в літаку ми розмовляли на цю тему з головою Шевченківської фундації паном Гладишевським, і він сміявся, він каже, напевно, так буває, каже, бо часто ті люди, що багато роблять, то про них мало пишуть. От, а ті, хто, можливо, менше, то про них хтось більше напише. Ну, але я вважаю, що в зв'язку з цією успішністю проєктів і його багаторічним вкладом і так далі, можливо, хтось у майбутньому, не знаю, я чи хтось інший, напише україномовну монографію про нього, англомовну монографію з тим, щоб, власне, ця постать, його досягнення і його успішність. Дуже багато є цінних думок про політиків, як працювати з політиками, і в тому, що він особисто ніколи не збагатився на жодну копійку, перебуваючи біля, ініціюючи багато політичних проєктів, і в тому числі. І ми бачимо, що сьогодні відбувається в Україні, коли кожен проєкт закінчується тим, що той чи інший збагатився, і на тому той політичний проєкт і закінчився. І через то немає якогось поступу вперед. І от, власне, тут постать Саверина про участь українців, яким чином він добував це себе. Він дуже організовував українців через ці різні політичні процеси, і відповідно тоді вони лобіювали українську справу, скажімо. Сьогодні великі осяги українців в Канаді, сьогодні великі проблеми. Я, наприклад, особисто бачу таку велику проблему, яка не піднята. Сьогодні в Україні відбувається війна, гинуть люди, 2 мільйони переміщених осіб. І канадці українського походження, які проживають в Канаді, могли б більше зробити для певної еміграції хоч маленької частини з українців в зв'язку з тим, що відбувається ця війна. Сьогодні ми бачимо, скільки сирійців приїжджає. Я не хочу порівнювати катастрофу, яка відбувається в Сирії, з Україною, але Конгрес українців в Канаді, інші представники, які постійно з Трюдо перебувають в Україні, літають з ним і так далі, могли б порушити цю проблему, щоб, скажімо, якась частина. Я був задіяний в певних проєктах, коли працювали чоловіки з Луганська. Їхні жінки не могли приїхати. Потім закінчується чим? Що вони їдуть в Росію, стають бойовиками, стають іншими. Вони могли, можливо, якась маленька частина приїхала би в Канаду 10, 15, 20, потім, можливо, більше. Бо часто за цим 1,2 мільйона українців в Канаді, воно нам як добру службу дає, а часто і погано, в тому плані, що ми трошки перебільшили. Тому що частина з них відходить від українського життя. Це навіть наші діти, наші внуки, вони повноцінні канадці, вони вливаються в канадське життя, а нас стає менше і менше, де певні занепад організацій, де їх ініціатив. І щоб їх підтримати, тут і потрібна спільна кооперація, як колись вона була. Як сьогодні було підкреслено, коли ті, що приїжджали, і ті, що були на місці, співпрацювали і знов працювали
Я, можливо, трошки раніше, я дякую за це. Я постараюся затримки мене за ніч. Так. Співпрацювали з тим, щоб якраз продовжувати цю українську справу в Канаді. Тому що змінюється демографія, досить серйозно, ви бачите, як вона змінюється в Канаді. І щоб це, власне, переосмислити, це 25-ліття поселення українців в Канаді, більше здобути і так далі. Тому що проблеми є. Ми з Петром Савариним нещодавно розмовляли. Клуб українських бізнесовців і підприємців, який був в Едмонтоні дуже активний, сьогодні він не є. Наукове товариство Шевченка. Ми мали нещодавно 45 членів. Сьогодні ми маємо 10-12. На 3-мільйонну Альберту і на 300 тисяч українського населення в Альберті і на 126 тисяч українського поселення в Едмонті. От. Я вважаю, що це певним чином, я не хочу якусь кризу далі говорити, але певним чином це якраз є ті проблеми. І щоб знову ми говорили через 20 чи не ми, а на наші нащадки про якісь успіхи, напевно, необхідно багато речей переосмислювати і іноді критично подивитися на наші великі здобутки, на наші осягнення, з тим, щоб вони продовжувалися, були більш потужними, тому що дуже важливо, щоб ця українська справа продовжувалася, квітла і були нові осі. І, власне, ще раз підкреслю, що в цьому плані послід Петра Савариня, його здобутки, його досягнення дуже важливі. Дякую. Дуже дякую за цю доповідь. І також я вже другому доповідачу вдячний, що не примушували мене до інтервенції. Маємо завдяки тому трошки 7 хвилин на дискусію, так що прошу запитання. Прошу. Дякую, що ви згадали про те, що мало вкидаються у національній пресі про Україну і щораз менше і менше. А може, якби ми замінили назву тих, що are displaced persons, якби ми їх інакше якось назвали або щось, може реакція управи була б інакша. Тому що я почала слідкувати за цим відтоді, як почалася там та автономія. І бачу, що displaced person із Донбасу, там і Східній України, є великі числа, і куди ж вони діваються? Та вони на Західній Україні подаються, а там їм допомагають і так далі, тому подібне. Мільйон, півтора мільйони перебирається сюди, і десь 500 тисяч, 700 тисяч переїхало в Росію. Тобто до 2 мільйонів це населення, що перемістилося. А про то, власне, Україна мусить ще з цим проблемами. Ну і з чого ж? А ви щось такого подарували кудись, комусь? Ну я говорив з Джейсоном Кеннеді, коли він був перед виборчою платформою, в Альберті виступав тоді, консерватор, я про то говорив. І на моє запитання він сказав щиро. Перший раз я від політика щиро відповідь почув. Він каже, ми ніколи про це не задумувалися. Він мені щиро сказав, він каже, ми ніколи про це не задумувалися. Тобто, я розумів, що ніхто це питання не порушував просто. І мені дивно, що постійно Конгрес Української Канади, голова його супроводжує Трюдо, супроводжує інших, і не піднімає цього питання. Я кажу, я нічого не маю проти інших, що приїжджають, але українці в цьому плані заслужили своєю 125-літньою роботою для того, щоб хоч як 10, 15 чи 30 людей в тому плані поповнили українські організації. Тут вже знесли. Чи ви до нього зверталися? Та він сидить в парламенті, чому він не почне? Я, знаєте, я не є політик сам, не є, я тільки всього-навсього науковець і представник наукового товариства Шевченка, я не знаю, я думаю, що це більш повинні і організації, і якось таке, колективна думка, це не думка, повинна бути однією людиною.
бути. Але хтось мусить почати. То все, обривайте, то бо це немає. Питання дуже важливе і його треба підносити і якось вирішувати. Добре, що ви на цій конференції його поставили. У нас час на три запитання. Ваш професор Даревич і пані Венецька. Прошу. Чи є можливість, може через нашу амбасадора, щоб звернутися до Української Верховної Ради, щоб запросили Петра, офіційно Петра Саваріна, на виступ, і щоб політики там зрозуміли і взяли як приклад. Ну, просто зараз важко, він 90-літті, він досить непогано, він здоров'я, але його слух поганий, з проблеми з дружиною, йому саме важко. Я властиво не маю питання, я хотів зробити пару зауваг щодо Петра Саваріна, якщо дозволите. Я мав то щастя, можна сказати, ми з дружиною 4 роки мешкали в Едмонтоні, давно, 62 до 66 року. Там я там студіював, але хочу що сказати про Петра Саваріна. Він завжди говорив по-англійськи з таким досить грубим українським акцентом на лиця. Зрештою, то в Едмонтоні не було ж таке дивне, бо там багато було українців, які мали таку особливу закраску мови. Але що я хочу підкреслити? Він був надзвичайний політик. Там тоді була при владі така партія, що називалася Social Credit, така популярна, популістська, дуже права партія. А Петро зрозумів, що вони не втримаються і що до влади, мабуть, прийдуть консерватисти. І він не пішов кандидувати від них, але він став головою партії, отже, українець. Дивізійник, і то він з тим не крився, він там очолював то товариство. Він, знається, поставив себе в надзвичайну впливову позицію. І тоді під час того урядування консерватів і його ту позицію, він зумів там розбудувати дуже українську громаду і, зокрема, науку і шкільництво. А попри то, другу річ я хочу згадати, він був дуже скромною людиною. Як ми мали пластову зустріч в 66-му році, там приїхало 350 молоді, він зголосився бути інтендантом. Що це означало? Ті молоді люди для себе готували харчі, але він там під шатром стояв і тяв ковбасу на рівні кавалки, щоб пороздавати ті всі молоді. То була дійсно виняткова людина, і йому належиться, я думаю, опрацьовування якесь солідне, зокрема в його вклад в політику і діяльність української громади в Альберті. У нас є 2 хвилини на дію. Я лише доповню, як професор Даревича, то, що я хотіла сказати, але ще хочу на минулі звернути увагу. Як представляєте, як ви говорите про Саваріна, про його минуле, прошу згадати, власне, це, що він був дивізійником. Це сьогодні, головне, як ми говоримо до України, є дуже важне. Людина з такими осягами була дивізійником. І ми в документаційному центрі маємо 20 років тому записані інтерв'ю, власне, з ним про цю частину його життя. І я думаю, що це насвітлює його як особу також. І моє таке прохання, щоб це було включене, як кожен раз, коли ми про нього говоримо. Дякую, пані Вінника, це суттєве доповнення. Пані Кутайко. Хотіла запропонувати до того, що говорилося, що мало знають про Петра Саваріна, можна так мати,
що не видана книжка про нього, хоч він стільки рік зробив. Скажімо, можна би було організувати, навіть ЕНТШ би могло організувати таку науково-практичну конференцію, присвячену власне життю і політичній діяльності Петра Саверина. В тій конференції взяло б участь, я собі так уявляю, навіть з присутніх людей усіх п'ять, а крім вас, то ще, напевно, п'ять. І видати матеріали цієї конференції з різних поглядів показаних, і то би була і йому передати, і була би і книжка про нього, і люди би більше довідалися. Дякую. Дякую. Пане Полковський, на вас заключне слово.